Моє вітання в ефірі Дніпро Ньюс, і сьогодні будемо говорити про таке. Кліп у будинку органної музики. Чому через відео звільняється заслужена артистка України? Рятують репутацію? Компанія, яка виробляє вакцину від коронавірусу AstraZeneca, вирішила перейменувати свою вакцину. Відомий артист та почесний громадянин Дніпра Михайло Мельник отримав щеплення від коронавірусу. Коли є можливість вакцинуватися, коли тобі пропонують, це велика дурість. Придумувати причини, щоб уникнути. Як почуває себе актор після вакцинації? Якщо є можливість, вакцинуйтеся. І з таким закликом звернувся до дніпрян засновник театру «Крик» Михайло Мельник. Сьогодні відомий артист і почесний громадянин Дніпра отримав щеплення від коронавірусу в 4-му центрі первинної допомоги. Як усе відбувалося та як почуває себе актор після вакцинації, знають мої колеги. Перед початком вакцинації обов'язкова анкета з опитуванням про стан здоров'я. Усі показники в нормі, отже, можна вакцинуватись. Щеплення робили вакциною AstraZeneca Covishield. За словами Михайла Васильовича, усе вийшло навіть краще, ніж він очікував. Я сподівався, що це буде боляче, але ні. У мене є дружина, у мене є двоє дітей, і треба дбати не тільки про себе, а й про ближніх. Я знаю, є в мене знайомі, які хворіють. Тому я думаю, що краще поберегти інших людей. Щодня у центрі від ковіду вакцинують близько 30 людей. Більшість з них у групі ризику. Наразі в Україні, в місті, проходить другий етап вакцинації. До цього етапу підпадають і почесні громадяни України, заслужені діячі України або спорту. Також це люди старше 80 років і медики. Публічне вакцинування відомих людей – приклад для наслідування, вважає Анатолій. Він теж планує отримати щеплення від ковіду. У мене син 17 років, сказав, папа, йди. Ну і все. Посіму молодіж нужно слухати. Поізучали. Видите, що ж твориться в країні, в місті у нас. Поэтому нужно, тому що жити треба. Анастасія Хурда, Ігор Ягольник, Дніпро Ньюс. Скандал навколо AstraZeneca. Компанія, яка виробляє вакцину від коронавірусу, вирішила перейменувати свій продукт. Тепер британський препарат називається Vaxzevria. Про це повідомляється на сайті агентства «Європейська медична агенція». У заяві йдеться про спричинення непорозумінь, адже фахівці з вакцинації повинні знати про перейменування, тому що інформація про продукт, його маркування і упаковка можуть виглядати інакше. Вирогідно, таке рішення компанія прийняла з репутаційною метою через випадки виникнення тромбозу у людей, яким вже зробили щеплення. Десять з половиною тисяч інфікованих на ковід за добу. Найбільше випадків зафіксували в Києві, там захворіли 1500 людей. Серед лідерів за поширенням інфекції – Львівська область і столичний регіон. Там понад 900 нових хворих. Госпіталізували через тяжкий перебіг хвороби більше 2500 людей, а 286 осіб врятувати не вдалося. У Дніпрі ж за минулу добу померло шестеро людей. Позитивний тест діагностували у майже 400 дніпрян. Побороли хворобу 113 людей. Загальна картина по місту – далі. Загальна кількість захворілих від початку пандемії – 42 937 людей. Перемогли хворобу 37 513, лікуються вдома 4 406 людей, а в лікарні перебуває 1018 пацієнтів. Летальних випадків – 1011. Не виявили COVID-19 за 1000 гривень. У Кривому Розі жінка продавала сертифікати з негативними результатами, без фактичного проведення тестів на коронавірус. За даним фактом порушили кримінальну справу. Реалізаторці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 3 років. Компенсація буде –
8 тисяч гривень отримують від держави ФОПи та наймані працівники, які постраждали від карантинних обмежень та опинилися у червоній зоні. Таке рішення прийняли депутати сьогодні на другому позачерговому скликанні Верховної Ради. Прошу підтримати та проголосувати. За 307 рішення прийнято. Також у Раді дозволили приватизувати великі держпідприємства. Серед них такі держгіганти, як «Укрпошта», «Укрзалізниця», «Нафтогаз України». За відповідні зміни у законі проголосували 289 депутатів. У пояснювальній записці зазначається, що такі заходи необхідні для наповнення державного бюджету. Увага, розшук. Поліція Дніпропетровщини розшукує Анатолія Міщенка. 29 березня близько 9:30 чоловік вийшов з місця роботи по вулиці Набережна Перемоги 40М та поїхав у невідомому напрямку на своєму автомобілі Toyota Highlander. Після цього на зв'язок він не виходив. Прикмети: 42 роки, зріст близько 165 см. Волосся коротке, світло-русяве, повної статури. Очі світло-сірого кольору. Чоловік був одягнутий у светр і брюки темно-синього кольору, темно-сині туфлі та легку чорну куртку. Серед особливих прикмет – шрам близько 5 см на потилиці, на передпліччі лівої руки татуювання у вигляді візерунка із написом «Національна гвардія України» та літера «А» на середньому пальці лівої руки. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування Анатолія Міщенка, зверніться за телефонами, які ви наразі бачите на екрані. У центральному парку Кам'янського стріляли з бойової зброї. Інцидент стався біля спортивного майданчика, де в той час знаходились дорослі з дітьми. Очевидці зняли відео, на якому видно, як молодий чоловік перезаряджає пістолет і робить постріл. На щастя, обійшлося без постраждалих. За інформацією очевидців, стрілка ніхто не затримав. Попри те, що парк знаходиться під охороною приватної структури і на території є камери спостереження. Родина для чотирилапого. У Самарському районі цуценя потрапило в підвал багатоповерхівки та потребувало допомоги. Рятувальники приїхали на виклик, пес знаходився у важкодоступному місці. Проте все ж вдалося витягти його на поверхню. Але на цьому історія не закінчилась. Собака настільки припав до душі одному із пожежників, що він забрав його додому. Два фронти і на обох – відступ і втрати. П'ятий президент України Петро Порошенко виступив у Верховній Раді і закликав владу повернутися до ініціативи введення миротворців на Донбас, а також скасувати рішення, які поставили життя військових на передовій під загрозу. Звернув увагу Порошенко і на фронт боротьби із ковідом. На Житомирщині переповнені лікарні. Лікарі заявили про те, що не можуть дати належну допомогу хворим. Пацієнти просто вмирають без кисню. П'ятий президент закликав вже зараз вкладатися у виробництво вакцини в Україні і ставати в чергу за ліками від корони. Усі ці питання мають бути винесені на РНБО, підкреслив Порошенко, яке в тому числі має дати змогу місцевій владі діяти від імені держави і закуповувати ліки та вакцини. Виділити кошти на придбання ліцензій по виробництву вакцин всередині держави. Зараз завершується розробка унікальних ліків. І щоб не сталося так, як з вакцинами, зараз треба укласти контракти і проплатити їх. Щодо дій на фронті, дорогі мої, слід повернути підрозділи на позиції, з яких вони були відведені 2 роки тому. На передню лінію знову треба вивести контрснайперські групи, бо більше з 26 воїнів загиблих від снайперського вогню. Слід зняти обмежену діяльність розвідувальних груп, відновити діяльність дронів. Тим часом на проспекті Гагаріна замінюють тротуари, облаштовують паркувальні кармани та перевіряють стан дерев. Зараз на проспекті роблять і ямковий ремонт дороги. Як просуваються роботи, дивіться далі.
Сейчас мы находимся в районе дома 28 по проспекту Гагарина. Здесь сейчас с силами и средствами коммунального предприятия управления по контролю за благоустройством места выполняется ремонт тротуара на площади около 3300 квадратных метров. Сметная стоимость работ по этому участку порядка 3 миллионов гривен. Значит, это включает в себя восстановление, то есть полностью переукладку асфальтного покрытия на площади порядка 3300 квадратных метров и установка бордюров на всей соответствующей площади. Исключительно за счет собственных средств, которые КП Управление по контролю за благоустроем аккумулирует за счет собирания денег за размещение гаражей на территории города Днепр. 15 сантиметров шлака и плюс 5-7 сантиметров асфальта. 20 где-то. Зараз ми знаходимося на проспекті Гагаріна в проміжку між поворотом на Південний вокзал та юридичною академією. Тут наразі проходять роботи з прибирання аварійної ямочності на дорогах. І от прямо зараз ми бачимо асфальтоукладник, який утрамбовує асфальт, вже прорізані отвори. Куди вже був? Тобто це ямковий ремонт. Це ямковий ремонт, це власне прибирання аварійної ямковості. Нові дахи та відмостки для будинків з віддалених районів. На житломасиві «Північний» проводять поточні ремонти. Оновлення проходять за міською програмою «Місто без околиць». Скільки об'єктів в планах на цей рік у сюжеті Юліани Каракаш. Будинок 13 по вулиці Липовій ремонту не бачив з кінця 80-х. У критичному стані була покрівля. Коли дожди були сильні і якщо сніг йшов серйозний, то намітало під кришу здорово. И все это потом таяло, текло. И вот это вот все текло, оно даже капало. Тож, на початку року тут провели поточні ремонти. Оновили дах, біля будинку зробили відмостку. Відновлення будинку провели за програмою «Місто без околиць». Мы очень благодарны, что наш домик стал как новенький. Несмотря на его возраст солидный, мы сейчас очень радуемся и отмостки, и крыши, и лавочкам, и заборчикам. Это поднимает настроение. В рамках программы мэра міста Бориса Альбертовича Філатова «Місто без околиць» вже виконано поточний ремонт на 118 адресах. Це в основному це ремонт покрівель та вимощення, також ремонт сантехсистем, опалення, поточний ремонт електромереж та інше. В 2021-му поточні ремонти проведуть ще на 250 адресах. Юліана Каракаш, Юрій Краснощок, Дніпро-Ньюс. Цього літа шкільним таборам бути. Так розпорядився міський голова Дніпра. У 2021 році частково компенсують оплату вартості путівок до дитячих закладів для відпочинку та оздоровлення тим дітям, які потребують спеціальної соціальної уваги та підтримки. Вже опублікований повний перелік комунальних підприємств, чиї вихованці зможуть поїхати на оздоровлення. Крім того, відкривається спортивно-патріотичний табір «Діти Дніпра» при КП «Оздоровлення і відпочинок» Дніпровської міськради. Зміни в літніх таборах триватимуть 15 днів. Традиційно у міських школах і позашкільних установах будуть організовані табори, перелік вже відомий. Електронна прописка в два кліки. Аби змінити місце реєстрації, більше не обов'язково йти до ЦНАПу чи паспортного столу. Це можна зробити в додатку «Дія». На Дніпропетровщині, як і по всій країні, інтерфейс запрацює з 1 квітня. Про це повідомив заступник голови Дніпропетровської ОДА з питань цифрового розвитку. Кожен користувач смартфону може зайти там в «Дію» і через «Дію» там змінити своє там місце реєстрації. Да? От для того, щоб це запрацювало, всі реєстри усіх місцевих громад повинні бути видані для «Дії». Для того, щоб вони повинні бути видими, от для цього кожна ОТГ повинна була надати свої дані в єдину систему ДМС.
Залучення багатомільйонних інвестицій сьогодні обговорювали у Дніпрі. Візитером став виконавчий директор Ukraine Invest. Круглий стіл зібрали щодо вдосконалення співпраці з містом для залучення та підтримки міжнародних та національних інвесторів. Агенція розвитку Дніпра та місцева влада презентували гостям проект Дніпровського індустріального парку Innovation Forpost. Це близько 50 гектарів території та 35 майданчиків для побудови сучасних промислових комплексів. Ми зараз займаємося саме тим, щоб поєднати зацікавленість іноземних інвесторів та можливості регіону України і запропонувати конкретні прагматичні проекти від 3 до 5, як мінімум, які можна реалізувати або почати реалізовувати вже в цьому році. Окрім індустріальної зони, на нашій території, яку ми освоїмо, яку ми пропонуємо інвесторам, там буде і зелена зона, там буде і зона громадської забудови, планується побудувати виставковий центр, планується побудувати торговельний центр, це буде інфраструктура і спортивна, і коворкінги, і колівінги. Щойно з особистих джерел каналу Дніпро ТВ стало відомо, що чоловіка, якого розшукували і про якого ми казали на початку випуску, знайшли мертвим. Він згорів у власному автомобілі, тому ми співчуваємо рідним. Заслужена артистка України звільняється з Дніпропетровського будинку органної та камерної музики після 23 років роботи. Причина – скандал з кліпом відомої блогерки, у якому однією з локацій став орган будинку музики. Ця ситуація наробила галас у соцмережах, тож Дніпро ТВ розбирався, на чиєму боці правда. Звісно, це фактично мій дім, тому що я тут з дитинства, з 5 років. Це єдине місце моєї роботи, яке... Здесь я работаю 23 года. Здесь оставаться моральных сил у меня больше нет. Я что могла, сделала. Я пыталась защитить свой инструмент. Надія прощається з Дніпропетровським будинком органної та камерної музики. Пояснює, вона просто хотіла захистити свій інструмент. Адже, на її думку, зйомки кліпу могли органу зашкодити. Він дав їй інструктаж, як бити по органу руками. Ну как можно сказать? Я просто хотела защитить свой инструмент. К девушке вообще у меня никаких претензий. У меня вопросы, как можно было разрешить человеку непрофессиональному сидеть, играть, имитировать. Зняла кліп з органом відома блогерка Олександра Петрайчук. Пізніше хейтери блогерку розкритикували, тому вона записала відеозвернення. Что касается критики в мой адрес, то я к ней отношусь положительно, потому что я привлекла внимание к органному залу и знаю, что там повысилась посещаемость. Там еще обвиняют, что била по клавишам. Смотрите, я же не молотками била по клавишам. Я играла руками, я дотрагивалась до этих клавиш. И мы изначально оговаривали это с руководителем. То, что вы видите, что это быстро происходит, это просто спецэффект, эффект ускорения видео. Однак таке мистецтво у будинку органної музики Надія Юрійчук вважає недоречним. С моей точки зрения это неприемлемо, потому что это действующая церковь, это алтарь. Фотосессии в стиле нью здесь не должно быть. Орган нельзя эксплуатировать в таком контексте. Ми отримали коментар директора Дніпропетровського будинку органної та камерної музики. На його думку, це провокація, а зйомка не мала жодного сексуального підтексту. Про який секс іде мова, я взагалі не розумію, тому що там взагалі навіть натяку ні на який секс, ні на яку еротику немає. Головна неправда, що звільняються артисти звідси, ніхто звідси не звільняється. Це її власна позиція, і яку мету вона ставить собі, ну, це відомо їй. Це відомо їй, але мета брудна, я розумію. Тому що іміджовий статус підприємства, іміджовий ризик великий, вона зробила. Повністю репутація підприємства знищена. Що до того, чи безпечно пускати до інструменту сторонніх? Абсолютно всі умови, в тому числі інструктаж стосовно цього величного інструменту, було проведено і проводиться з усіма абсолютно замовниками на фото- і відеозйомки. Інструмент абсолютно був у безпеці, тому що заздалегідь проведений інструктаж. І якщо там у кліпі здається, що вона там б'є, але ось вона які рухи робить. І все, всі це бачать. Але ви можете впевнитись у тому, що інструмент знаходиться у порядку, в технічному стані. Тож дивіться, той же бах, якого кажуть, що він не грається, але бах звучить у нас.
лишилося відпрацювати 14 днів згідно умов контракту. Адміністрація ж Дніпропетровського будинку органної та камерної музики з сумом прощається із заслуженою артисткою України та позиції її не поділяє. Анна Гребенчук, Ігор Ягольник, Дніпро Ньюс. Наразі це все, про що ми хотіли вам розказати. На все добре, до побачення і бережіть себе.